Без апаратів ж сюди ж ніхто не підійде. Підновлюємо, що можна положити яйцо. Каже, рука давай, а? Може... Кожні минут 5 спускати сюди рукав, поняв? Кожні 5 минут? Ну, ми будемо вертатися назад і підтягати, бо в нього дуже багато лабіринтів, я тяга не знайду. Частіше виходь на зв'язь, я тебе буду. Так, на зв'язі спускаєш рукав. Дві. Сто тисяча. Ось. Бери рука в руку. Все, пошел. Вот така нелегка робота. Після отримання повідомлення про пожежу від небайдужих мешканців у цьому вбросаному будинку чи будівлі, ми не знаємо точно, відбувалося сильне задимлення. В результаті проведеної розвідки був виявлений очаг в підвальному приміщенні, який теж безпосередньо знаходився в такому цікавому місці, що так спочатку неможливо було його виявити, в результаті чого була звезена додаткова техніка, сили і засоби. Нічого не видно. На зв'язі. Що ти бачиш, що там? Очага немає, плотний дим, шукаємо очаг, як поняв. Вас поняв, апарати на підході, давай. Он димий. Да. Влад, Влад, на зв'язь. Паш, на зв'язь. Потихесеньку давай воду, знайшов очаг, як поняв. Я поняв тебе, Паш. Даю. Потихесеньку. Ти бачиш, що кажне? Завдяки нашим діям, в принципі, очаг був ліквідований. Пожежа вважається ліквідованою, задимлення вийде, в принципі, загрози нічому немає. Працювали ви в дихальних... Захисних дихальних апаратах, так. Послідовно змінюючи, виходячи на зв'язок, підтримуючи, в принципі, обстежуючи будівлі спочатку по лівій стороні, потім по правій стороні. Таким чином, ну це специфіка нашої роботи, виявили наше місце пожежі. Я думаю, там загалом хвилин 15-20 по локалізації, якщо йде мова. По ліквідаціях. Самі бачите, зараз не володію часом, не можу так точно сказати. Але загалом можна сказати, що так як не було горючого навантаження, хоча й мусорка вже є, горючого навантаження не було, я вважаю, не було такого сильного задимлення, прям зовсім-зовсім. Було достатній плотний дим, але не більше. Серьезно, мы сейчас не мотаем. Здесь пиши.